Як позначаються то більш, то менш суворі карантинні обмеження на підприємництві у нашій області, будемо з'ясовувати із першою заступницею голови регіональної ради підприємців Хмельницької області, вона діє при Хмельницькій обласній державній адміністрації, Наталією Потаповою. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Наталія, от сьогодні минає рік, відколи в Україні запровадили карантин. Пригадайте, будь ласка, як тоді на початку реагував малий і середній бізнес на обмеження? Ну, це був такий, скажімо, трошки був шоковий стан, тому що для бізнесу головне прогнозованість і стабільність. Планування теж непогано ведеться в бізнесу вже на сьогоднішній день. І тому я би сказала, що дії нашого уряду, такі спонтанні дії, вони не призвели до нормальної реакції бізнесу. Звичайно, що бізнес був не готовий, як і весь світ. Ми не готові були до введення цього карантину. Але якщо би на той час уряд все спрогнозував для себе, все спрогнозував, стратегічно, мав би стратегічне мислення, проаналізував, і десь, скажімо, за 2 тижні, за 3 тижні попередив бізнес про те, що, до прикладу, там з 15-го, до прикладу, квітня вводиться карантин, то, звичайно, що бізнес був би краще підготовлений. Хтось би проплатив якісь платежі перш необхідні, хтось би опустошив трошечки свої складські приміщення, які були наповнені вщент товаром. Ну, от якось отак. От потім були послаблення, потім знову посилення. От впродовж року бізнес навчився адаптуватися до того, що відбувається? Ну, ви знаєте, як можна навчитися речам, котрими ти зовсім абсолютно не займався ніколи в житті. Це ж перш за все, це перебудова бізнесу. Це не так просто. В когось він мікробізнес, а в когось вже є маленький і середній бізнес. Це потрібно перелаштувати менеджерів своїх перелаштувати. Потрібно мислення змінити своїх груп. Потрібно змінити мислення своїх працівників, перш за все. Перелаштувати бізнес, до прикладу, переорієнтувати бізнес, можливо, в якусь іншу галузь. Це не є так просто. І, скажімо, рік часу для цього це дуже мало. Але справа в тім, що якби уряд допомагав, і наші чиновники. А справа в тім, що в нас немає допомоги. В нас той мізер, що виділили підприємцям, то просто мізер. Тому що якщо порахувати, які комунальні платежі вони платять, яку орендну плату вони платять. От колега говорила, що вона закрила кафе. Вона закрила його, можливо, вона б втрималася. Але натомість місцеві органи самоврядування все роблять для того, щоб зберегти бізнес в місті. Натомість наші високі чиновники приймають закон за законом, ну, з котрого вже є розуміння, що якщо закінчиться, до прикладу, карантин, то підуть перевірки, піде ущільниться контроль, підуть штрафні санкції. І люди не знають, про що думати вже завтра, а людям хочеться стабільності і прогнозованості. Я от працюю більше в сфері легкої промисловості. В нас є група, швейна група. І якщо відкрити цю групу всеукраїнську, то там кожен день дуже багато об'яв проходить. Продаю бізнес, продаю швійні машини, продаю там оверлоки, і продаю. Але в нас ще є дуже велика проблема – це людський ресурс. Можливо, такого і не було б, але до цього додається ще людський ресурс. У нас падає споживчий ринок споживання через те, що в нас дуже багато виїжджають до Польщі, ми не маємо робочої сили. У нас є багато створено робочих місць, але коли я піднімаю питання на вищих щаблях нашої влади про те, що потрібно негайно змінювати міграційне законодавство, ніхто не хоче про це говорити, про те, що кажуть, що в центрах зайнятості дуже багато безробітних. Якщо ви поцікавитеся, то в центрах зайнятості 70% з тих безробітних – це бюджетники. От я вас послухала, що і в швейній галузі чимало проблем, а раз по раз натрапляла на пости від представників місцевих брендів там про участь у виставках у столиці. І я собі вважала, що це ознака того, що там все гаразд. Чи це така спроба усе ж таки втриматись на плаву, те, що стосується місцевих брендів?
Я вам так хочу сказати. Звичайно, що підприємство, якщо воно потужне підприємство, якщо в нього потужна команда працює, знову ж таки, менеджмент, то звичайно, що йому простіше втриматися на плаву, тому що воно має, скажімо, потенціал до того, аби скоротити кадри. Меншим колективом, але, скажімо, переорієнтуватися на якийсь інший асортимент і меншим колективом, до прикладу, але створити якісь колекції і саме вивести їх на виставку, як до Києва, можна за кордон, в нього є ще якийсь жирок, запас, запас жирку ще в таких підприємств є. Чого не можна сказати про мікробізнес і маленький бізнес? Цього жирку мікробізнесу, маленького бізнесу немає, тому що в цього мікробізнесу і маленького бізнесу ще досить того, що вони не мають таких потужностей, то що в кожного в сім'ї на сьогоднішній день є або хворий ковідом, або інвалід, або пенсіонер, котрий отримує мізерну пенсію. І тому всі кошти, котрі заробляє мікробізнес, це не є об'ємні кошти. Це є кошти саме для того, аби було, аби була можливість прожити, а на сьогоднішній день то вже й малость вижити. От сайт ОДА інформує, що 18 березня відбудеться безкоштовний онлайн-тренінг для власників малого та середнього бізнесу, які шукають нові можливості для розвитку свого підприємства. От наскільки часто такі можливості повчитись підприємцям пропонуються і наскільки часто і наскільки активну участь вони беруть у таких навчаннях? Підприємництво не активне, на жаль, в таких зустрічах. Зараз, я думаю, що зараз почастішають такі приклади і такі пропозиції щодо таких онлайн-зустрічей, семінарів, конференцій і так далі. Тому що вже є розуміння на вищих щаблях. Ми ось бачили пані президентку, котра була на конференції з приводу моди, дизайну, конструкції. І я думаю, що вже це вже є, скажімо, такий поштовх, буде таким поштовхом для того, аби все-таки започаткувати вже щось регіональне, якісь пропозиції, семінари, конференції, щоб ініціатива йшла з низів, пропозиції з низів. І, можливо, тоді це набере обертів. Але, на жаль, маю констатувати, що підприємництво на сьогоднішній день не дуже активне.